Час новин на АТР. 13 лютого, 1081 день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман». В студії для вас працює Скандер Маметов. Дивіться у цьому випуску. На учасників громадського формування «Аскер» напали військові Збройних сил України. Родичі фігурантів справи Хізбут-Тахрір провели колективне дуа. Ветеран національного руху кримських татар Айше Сейтмуратова відсвяткувала 80-річчя. Хай Всевишній подарує вам здоров'я та терпіння. Українські військові напали на штаб учасників громадського формування «Аскер». У ніч з неділі на понеділок бійці 34-го батальйону 57-ї бригади на бойовій розвідувально-десантній машині увірвалися у штаб цивільної блокади на адмінкордоні з Кримом. Керував захопленням штабу «Аскер» майор Сергій Шпанко. Громадським активістам вдалося виставити нападників зі своєї території, але без стрілянини не обійшлося. Приказ чей? Вы сказали, вы выполняете приказ. Чей приказ? Вы не представились. Ты знаешь, что это батальон Наман Чербиджихана? Его русские расстреляли, разрезали, на куски выбросили в море. Он по личным кураторам Мустафы Джемилева находится, этот батальон. Это лучшие, на самом деле, сыны Украины, которые здесь находятся. И ты пришел сюда с автоматом? Під час сутичок постраждав голова Херсонського регіонального меджлісу Ленур Люманов та активісти формування «Аскер». Пізніше представники Збройних сил України вибачилися перед активістами, а голова громадської блокади Криму Ленур Ислямов заявив, що конфлікт вичерпано. За вчерашнее событие приношу свои извинения. Надеюсь, что мы с вами дальше будем нести службу совместно. Все, что мы где-то чуть-чуть поломали, мы все до ума доведем, все сделаем. Но это решать нашему генералу. Вот. Еще раз. За вчерашние ночные события приношу свои извинения. Хочу сказать, что у нас инцидент исчерпан, у нас нет проблем со Збройными силами Украины и не с законом Украины. У нас одна цель – это возвращение Крыма. Крыма не просто как АРК, а Крыма именно Крымская татарская территориальная национальная автономия в составе Украины. Засекречений свідок у справі Чийгоза плутається у свідченнях та забуває свої попередні ствердження. Про це повідомив адвокат заступника голови меджлісу Ахтема Чийгоза Ніколай Полозов. Під час засідання засекречений свідок з умовним прізвищем Аблаєв заявив, що бачив Ахтема Чийгоза та інших активних учасників мітингу 26 лютого 2014 року. Але вказати на протизаконні дії Чийгоза або кого-небудь він не зміг. Сам Чийгоз заявив про неадекватність прихованого свідка, але окупаційний суд проігнорував зауваження підсудного. Ахтема Чийгоза окупаційна влада звинувачує в організації масових заворушень під стінами Верховної Ради Криму 26 лютого 2014 року. Он рассказал интересную вещь, что видел у некоторых участников митинга Меджлиса в рукавах были запрятаны черенки от лопат, и они ходили с руками, которые не гнутся. Но при этом он не видел, чтобы эти черенки использовали для применения насилия. Он видел, как митингующие кидали бутылки, но бутылки кидали в обе стороны разные митингующие. Также он назвал нескольких членов Меджлиса, которые находились в этот день у здания Верховного Совета. Это Смирнов, Якубов, Хайбибулаев. Вот. Но какие конкретно они действия совершали, он также ничего пояснить не смог. У річницю арешту Ялтинської четвірки прочитали колективне дуа. Декілька людей, серед яких рідні та друзі затриманих кримських мусульман у справі Хізбут-Тахрір, зібралися у Киреїзі, в будинку заарештованого правозахисника Емір-Усіна Куку. На дуа приїхали матері Арсена Джепарова та Рефата Алімова, затриманих у квітні 2016 року у Краснокам'янці.
У Сімферополі відсвяткували ювілей ветерана національного руху кримських татар та журналістки Айши Сейтмуратової. Привітати із 80-річчям борця за права кримських татар прийшли друзі, знайомі та ті, хто переживає утиски у правах зараз. Більше розкаже Лідія Полянська у своєму сюжеті. Відкрила свято іменинниця кримсько-татарським танком «Хайтарма», до якого приєдналися і гості. Вітали Айше Сейтмуратову кримсько-татарські активісти, ветерани національного руху та громадські діячі. Ayşe Hanım, hayırlı yaşlar olsun. Allah sizge sağlık versin. Айше Ханум, з днем народження. Хай Всевишній подарує вам здоров'я та терпіння. Ми ще багато років будемо разом із нашим народом. Я впевнений, принесемо багато користі. Ви потрібні цьому народу, і тому здоров'я і терпіння вам знадобляться. Sizge hem sağlık hem sabır daha çok gerek olacak. Айше Сейтмуратова, приєднавшись до національного руху, 2 рази піддавалася арештам, 2 рази була засуджена. Перший її вирок їй винесли в 29 років. Айше Ханум звинуватили в підготовці і поширенні документів, що провокують міжнародну ворожнечу, і засудили до 7 місяців ув'язнення в тюрмі КДБ Лефортово. Через 3 роки за звинуваченням в виготовленні і розповсюдженні матеріалів, що обмовляють радянську владу, знову на 3 роки потрапляє за ґрати. Bizim halkımız ölmedi. Наш народ не помер та не помре. Наш народ зберігся протягом тисячоліть. Айше Сейтмуратова заснувала благодійний фонд «Мерхамет-Еві» – будинок доброти з надання гуманітарної допомоги кримським татарам, і «Картлар-Еві» – будинок для самотніх людей похилого віку. Лідія Полянська, Заман, АТР. І до міжнародних новин. Франк-Вальтер Штайнмаєр став новим президентом Німеччини. Голосування відбулося на засіданнях федеральних зборів. На посаду президента презентувало 5 кандидатів. Але соціал-демократ Штайнмаєр був фаворитом ще до початку голосування, адже найбільші політичні сили висловили йому свою підтримку. Упродовж останніх 4 років Штайнмаєр працював на посаді міністра закордонних справ Німеччини. Неодноразово він виказував підтримку Росії. До прикладу, у червні 2016-го під час російсько-української війни та загострення стосунків між країнами Заходу та Росією він розкритикував навчання НАТО поблизу кордону Росії, закликавши активніше вести діалог з Москвою. Президент у Німеччині наділений переважно представницькими функціями, де-факто контролює країною канцлер. У Мексиці протестували проти міграційної політики Дональда Трампа. Близько 20 тисяч мексиканців вийшли на вулицю Мехіко, аби висловити солідарність із тими мексиканцями, які нелегально проживають у Сполучених Штатах Америки, яким загрожує депортація відповідно до нових міграційних правил. Закон нового президента Сполучених Штатів Америки передбачає депортацію нелегальних мігрантів з Мексики та 7 переважно ісламських країн світу. Це викликало низку хвиль протестів як в самих Сполучених Штатах Америки, так і в інших країнах світу. Така політика загрожує правам усіх, загрожує правам наших мігрантів у Сполучених Штатах і піддає мексиканську економіку ризику. Як мексиканці ми повинні застерегти наш уряд, закликати президента Пенья Ньєто поводити себе із гідністю, захищати нас, захищати національний суверенітет від цих нападів уряду США. Турецькі війська зайняли центр сирійського міста Аль-Баб. За словами президента Туреччини Реджеп Таййіпа Ердогана, остаточне звільнення міста від бойовиків ІДІЛ – справа часу. Аль-Баб розташований в 30 кілометрах від турецького кордону. Наступ на місто веде також сирійська армія за підтримки російських військових. Після цієї операції наступними цілями на сході стануть Манбідж та Рака. Остаточна мета – встановити зону безпеки, звільнивши від терористів 4-5 тисяч квадратних кілометрів території. Тюркомовне середовище широко використовує гасло «Єдність в словах, думках і справах». Але чи знають мешканці Туреччини Ісмаїла Гаспринського, якому належать ці слова? Наша кореспондентка Емінє Халіл поцікавилася в мешканців Стамбула, чим відомий Ісмаїл Гаспринський. Ні, я не знаю, хто такий Гаспринський. Ви знаєте, хто такий Гаспринський? Не знаю.
Yani duymuştum ama şu anda Чула, але зараз не пам'ятаю. hatırlamıyorum şu anda. Я часто ходжу по цій вулиці. Здається, Ісмаїла Гаспринського. Gasparal'ın kim olduğunu Ви знаєте, як вона називається? Ні. Ні, не знаю, ніколи не чула. Вулиця, на якій ми спілкувалися з перехожими, знаходиться в одній з центральних частин Стамбулу і названа на честь Ісмаїла Гаспринського. Більшість із них живуть і працюють на цій вулиці багато років. Тут знаходиться безліч магазинів і кафе. Сподіваємося, відвідувачі і працівники цих закладів знають, хто такий Гаспринський. Це вулиця Ісмаїла Гаспринського. Я багато років тут їджу. Ні, цього не знаю. Burada bu sokakta sık oluyor musunuz? Çalışıyorsunuz. Sokağın adını biliyorsunuz. Вулиця називається Гаспринського, але я не знаю, хто це. Я не знаю історії. Я вже 40 років на цій вулиці, але ніколи не чув про нього. Не знаю. Вперше побачив у GPS-навігаторі, зацікавився, але поки що не подивився, хто це. Ця вулиця названа ім'ям Ісмаїла Гаспринського більше півстоліття. Але, як бачимо, ані мешканці цієї вулиці, ані ті, хто тут працюють, не знають Гаспринського. Лектор Атіла Яїм, який провів конференцію про Ісмаїла Гаспринського в кримсько-татарському Дернеці, вважає, що раніше про Гаспринського в Туреччині знали мало. Але зараз ситуація змінилася. İsmail Bekkaspıralı ile ilgili daha önceleri fazla bir şey yoktu. Раніше про Ісмаїла Гаспринського було мало інформації, але тепер досить часто проводяться конференції та симпозіуми. Але в навчальних закладах про нього мало говорять. Якщо й говорять, то поверхово. Атіла Яїм – літератор і тюрколог. На його думку, кримсько-татарська мова зникає, але є спосіб зупинити цей процес. İsmail Bekkaspıralı Ісмаїл Гаспринський – вчитель. Те, що він випускав газету, що він був письменником або ще щось – це все другорядне. В першу чергу він вчитель, він викладач. Тому ви повинні розвинути викладача, який буде знати ідеальну культуру, релігію, мову та історію свого народу. Більше нічого не допоможе. Як стверджує Атіла Яїм, в Туреччині все ж є люди, які знають або цікавляться тим, хто такий Гаспринський. Під час нашого опитування нам зустрілася пара таких людей. Це вулиця Гаспринського. Ви знаєте, хто такий Гаспринський? Коли тут читав, зараз не можу пригадати. А ви знаєте? Трохи знаю. Знаю, що він вчений тюркської літератури. Звичайно ж знаємо, це наш предок. Імені Халіл, Владлен Мельников, Лідія Полянська, Заман, АТР, Стамбул. Наразі це всі новини. Не пропустіть наступний випуск «Заман» менш ніж за 2 години. Будьте з АТР. На все добре.